Чернігові з 27 березня цього року по 31 серпня обмежується рух транспорту вулицею Любецькою від Івана Мазепи до Рібкинської. Це робиться для того, аби виконати ремонтні роботи з реконструкції водопроводу. У зв'язку з цим змінять свій рух автобусні маршрути номер 25, 26 та 29 та тролейбусний маршрут 8Т. На час перекриття жителі Любецької та Масанів не зможуть скористатися тролейбусним маршрутом номер 8Т. Під вулицею Толстого він продовжить свій рух по Івана Мазепи, проспекту Миру до зупинки ЦУМ. Потім до зупинки поліклініка номер 3 вулицею Івана Мазепи прямуватиме на Толстого і далі за своїм маршрутом до кінцевої зупинки міська лікарня номер 2 у прямому та зворотньому напрямках. Автобус номер 29, рухаючись від кінцевої зупинки «Автозавод» та вулиця Незалежності, здійснюватиме об'їзд перекритої ділянки, звертаючи з Любецької на вулицю Мартина Небаби, виїжджатиме на проспект Миру і далі рухатиметься за своїм звичним маршрутом. У зворотньому напрямку автобус прямуватиме аналогічно за схемою об'їзду. Автобус номер 25, прямуючи від кінцевої зупинки вулиці Курсанта Єськова, змінюватиме свій маршрут від вулиці Тероборони, колишня вулиця Гагаріна, звідти повертатиме на вулицю Старобілоуська, виїжджатиме на вулицю Жабинського, на вулицю Івана Мазепи і далі за звичним маршрутом до кінцевої зупинки завод «Силікат». Автобус номер 26 від кінцевої зупинки вулиці Ціалковського об'їжджатиме перекриту ділянку, звертаючи з вулиці Тероборони, колишня Гагаріна, на вулицю Старобілоуська. Далі рухатиметься по вулиці Жабинського, вулицею Івана Мазепи, звідти на проспект Миру, далі за звичним маршрутом. Перехрестя вулиці Рібкинської, Любецької буде вільне для проїзду. Заїзд та виїзд до медичних закладів та інших будівель по вулиці Пирогова здійснюватиметься від проспекту Миру. На даній ділянці замінять односторонній рух на двосторонній.